Це ліфт на вулиці Гойдашівська у Мукачеві. І він аварійний. Жителі будинку кажуть, декілька разів на тиждень він ламається, застрягає. І так уже кілька років поспіль. Ліфтом ніякими, навіть це взагалі не можеш користувати. Все таке, що вже зде. І тут і домофони на чесному слові роблять, і ліфти на чесному, все на чесному слово робить. Хто їх ремонтував? Кошто ремонтує? Неконечно ремонтує. Все, кинули, будьте здорові. Їздити вертикальним транспортом уже давно небезпечно та дуже страшно, розповідають і жителі будинку на Росвигівській 1. Однак додають, щодня по кілька разів долати відстань у 7, 8, 9 поверхів без використання ліфту важко. Підніматися тут, якщо похилого віку, люди та все ж таки на ліфті воно ж краще. Часто він ламається, бо ламається. От і вчора, чи коли хотіли їхати, а він щось не працював, я якраз з роботи йшла, та хтось викликав, каже, що знову не працює. Буквально вчора він не робив, ми верталися з роботи біля 4 години і через півгодини вже працював. Електромеханіки часто виїжджають. А люди не бояться їздити, чи часто є якісь там? Бояться, інколи бояться. Жінки в основному, я не дуже боюся. Пані Мар'яна щодня відвідує свою 90-річну матір, яка живе у багатоповерхівці у мікрорайоні Росвигово. Жінка каже, у цьому будинку непрацюючий ліфт – це вже давно норма. Я живу, наприклад, у Норсуївській 24 в кооперативному домі. Ми платимо за ліфт самі, ми його обираємо, все у нас нормально. Но в цих 9-тажках, може, то жителі ламають, чи, може, не хочуть ремонтувати. Тут, видимо, такого не роблять, і ліфти старі, ламаються, люди з тим не дивляться. Пані Галина розповідає, у її будинку, що також на Росвигівській ліфт відновив роботу буквально нещодавно. До цього 3 роки на 9-й поверх доводилося підніматися пішки. 3 роки ми ходили, а у мене, я на 9-му етажі, дід 90-літній, жінка-калека і я полукалека. От 3 роки, представляєте? Жінка додає, роботу ліфт хоч і відновив, але й досі залишається аварійним. Ми з дідом 90-літнім, а він віруючий, віруючий. Ми застряли прямо на 9-му етажі, а я стою і йому говорю, ну, дід Іван, звісно, у нас з тобою свадебне путешествие пройде. А він молиться, креститься, причитає. І тут ліфт відкривається. Йому 90, мені 70. Ми як пуля вилітаємо і пішком пішли вниз. За офіційною інформацією, у Мукачеві відновлення потребують близько 20 підіймачів. Місцеві жителі кажуть, вже декілька років сподіваються, що місцева влада зверне увагу на їхню проблему. І вихід у місто або повернення додому перестане бути для них справжнім ризиком для життя.